Із трьох запливів – дві медалі. Юліана мріє виступати за збірну країни і боротись за олімпійські нагороди. А поки підкорює місцеві спортивні басейни. Перший, найвищий результат продемонструвала в запливі дельфіном. Другий – у стилі кролем. Конкуренція була складна, тому що змагається дуже багато дітей. Вони дуже сильні бувають. Я отримала медаль з першого місця з дельфіну. 56 секунд. І з кролю друге місце – це 42 секунди. Покращувати результат дівчину мотивує її ж мама. Колишня плавчиня нині тільки вболіває. Однак переконана, власний приклад та батьківська підтримка є складовою успіху, так само, як і технічні аспекти плавання. Справа в тому, що я в минулому спортсменка теж. Я рахую, що найкраща мотивація – це власний приклад. Вона бачила і мої грамоти, медалі. Я до сих пір беру участь у ветеранських змаганнях, тому вона бачить, і я думаю, що вона теж прагне стати такою, як мама. Мені кажеться, так. Батьків нині було чимало, і не дивно, адже у відкритій першості Ужгорода змагались вихованці чотирьох спортивних шкіл віком від 7 до 10 років. У змаганнях приймає участь понад 100 юних спортсменів, приймає участь «Динамо», приймає участь «ДЮСШ», приймає участь команда «Олімпик» і «Нестар». Змагання – це є обов'язкова умова для того, щоб юні спортсмени могли рости як спортсмени. Новинкою міської першості та загалом для дитячого плавання стали короткі запливи. Проводять їх, щоб перевірити здібності та додати впевненості найменшим учасникам – малюкам, котрі буквально щойно навчились плавати. 2008 та 2009 рік, роки народження – це діти, які роблять свої перші кроки в плаванні, вони пливуть 25-метрові запливи, тобто дистанція 25 метрів. В принципі, таких дистанцій нема, але для діток, у більшості з яких це перші змагання, це дуже гарна можливість спробувати свої сили. Тільки цьогоріч в області заплановано 28 таких змагань з плавання. Організатори сподіваються, це допоможе створити здорову конкуренцію між дітьми, стимулює їх і відповідно підвищить рівень дитячого водного спорту в Закарпатті.